Юрій Павлович – видатний закарпатський різьбяр, заслужений майстер народної творчості України. Унікальні експонати митця знаходяться в авторському музеї гуцульської різьби. Відвідувачі можуть споглядати понад сотню витворів мистецтва. Декоративні тарелі, ложки, ножі, келихи, підсвічники, трембіту, рушниці та іншу атрибутику. В своїх творах автор зображає традиції та звичаї гуцулів, тим самим увіковічує гуцульську культуру. Майстер розповідає про одну з своїх робіт – тарель Благовіщення. Для гуцулів Благовіщення – то велике свято було. Бо до Благовіщення гуцули з землею не робили, бо казали, що земля спить. Земля спить, то все було поховано в землі. Ящірки, змії, все було поховано в землі. На Благовіщення будив землю Перун раніше. Ну, тепер Святий Ілля буде, то помінялися там тими. Ну, так. І на Благовіщення, як Перун загримів, заблискало, розбудили землю, усе почало виходити, почало жити. Тут я зробив таку композицію, де є флора і фауна. Це є тут символ Перуна, шестикутна дірка, символ Перуна. І тут композиція так зроблена, що уявити собі, так, зорово уявити, що якби це забрати, то вона таку напругу має, що вона би просто роз'їхала себе, трісла би. І так зато із землі виходить. Роботи Юрія Павловича не залишають байдужими тих, хто цікавиться гуцульським краєм, його історією, традиціями, звичаями та культурою. Гуцульщина є одним із найсамобутніших історико-етнографічних регіонів України. Чого? Так склалося історичне життя гуцулів, що вони до того часу, поки не почали із заходу, там, з Італії, та й то робити дороги, з Австрії дороги робити, та й колію не робили. Ну, то вони жили в горах, жили відрубано від цивілізації. Зато вони мусили бути мудрі, бо біда завжди вчить людину. Вони мусили бути мудрі, вони мусили собі все зробити від обуви до шапки. То все вони стригли овець, пряли, ткали, робили сукно, били сукно, кроїли, шили сардаки, кіптарі, все робили самі. Своє життя митець присвятив творчості, взявши за основу гуцульську етнографію. Юрій Павлович розповідає, гуцули навіть мали своє письмо. Гуцули до початку 19 століття, кінець 18-го, початок 19 століття були майже неписьменні. Не неграмотні, неписьменні. Гуцули мали свою грамоту. Гуцули мали ривашеву грамоту, раз, вона використовувалася у лісах, у бутині, і використовувалася у полонинах, так, і дотепер використовуються в полонинах. Ну, ривашева грамота – раз. Далі була звичаєва грамота. Якщо мама сідала щось вишивати, або ткати, або прясти, то обов'язково дівчата, якщо в неї були доньки, то сідали коло неї, вона то робила і розказувала їм, як то робиться. Оце звичаєве. Вони вчилися, то була школа. І далі ще була семантична грамота, семантика. Гуцули так само у гуцульській різьбі. Усі елементи мають свою назву. Так само, як піктографія у рунах скандинавських, так само і то. На багатьох декоративних тарелях зображені діячі, які зробили внесок в збереження гуцульської духовності та культури. Є і люди, що не мають відношення до гуцульського краю. Проте стосується самоосвіти Юрія Павловича. Йоганн Вольфганг фон Гёте, страждання молодого Вертера, ну, то кажу, то світової ваги, кажу, то. Далі Данте Алігєрі, його «Фініті ла комедія», ну, так само. Далі там є Михайло Балудянський, наш земляк. Він був першим ректором Петербурзького університету. Петро І, який був, яка була імперія, він у себе достойної людини не знайшов, аби очолила університет. А він знайшов у нас. Роботи заслуженого майстра народної творчості України надзвичайно популярні. Їх можна побачити в Польщі, Америці, Бразилії, Аргентині, Чехії, Угорщині, Німеччині та інших країнах по всьому світу.